Головне для керівництва «Мосткіно» – це комфорт відвідувачів. Тож рішення про створення VIP-залу – це в першу чергу бажання догодити клієнту. Елітний зал розрахований на трохи більше, ніж 30 людей, та має всі умови для комфортного перегляду кіно. Крісла розміщені так, аби ви відчували себе єдиними відвідувачами кінотеатру. Життя носить корективи свої, і нам прийшлося задуматися о том, що цей сегмент немаловажен, я маю в виду наш VIP-зал, і пользується спросом, і, надіюсь, буде пользуватися спросом. Тобто до відкриття кінозалу ми розуміли і бачили цей спрос, відчували, а також розуміли, що в нашому регіоні, в Дніпропетровську, кому-то треба було представляти цей сегмент, і чому б не нам. VIP-зал устаткували з урахуванням новітніх технологій, зручні механічні крісла, персональні столики і ще багато різних принад. Все по останньому слову техніки, по останнім віянням комфорту в кіноіндустрії, як в звичайній житті, так і в кіноіндустрії. Ви ще посмотрите, які у нас замечательные кресла, механические, кстати, совместный такой симбиоз заграничных и отечественных технологий. Вот. Конечно же, удобство и комфорт на першому місці. Окрім переваг з точки зору комфорту, треба відзначити, що VIP-зал можна буде взяти в оренду для проведення найяскравіших подій життя, пропозицій, свят і приватних кіноперегляді. А поки VIP-кінозал працює в штатному режимі для всіх бажаючих. Марія Козлова, Тарас Іванов, новини 9 каналу.